Олена Єрешко до Хмельницького переїхала зі Слов'янська через повномасштабне вторгнення Росії. Жінка розповідає, уперше покинула домівку у Верхньоторецькому 7 років тому. Перший раз у 2015 році, коли на той час почалося окуповуватися Донбас Росією, Російською Федерацією. І так сталося, що ми з батьками прийняли рішення, що залишатися більше під обстрілами не можна. Тим паче, що і залишатися в окупації з нашою проукраїнською позицією тим паче не можна. У Слов'янську Олена Єрешко почала працювати вчителькою української мови. Там, каже жінка, мирним життя було до повномасштабного вторгнення Росії у лютому цього року. Олена вдруге залишила вже рідне місто. Жінка розповідає, як виїздила цього разу. Важче. Коли вже миришся з першою втратою свого будинку, з першою втратою, і знаходиш в собі сили і збираєш по копійках на інший, і якось починаєш оце жити і намагаєшся приходити в себе після цього. Це одне питання. А в другий раз, і ти не знаєш, повернешся туди, не повернешся, буде куди повертатися, це важче. Через це не одразу виїздила Олена зі Слов'янська. Жінка каже, покинула дім, щоб вивезти доньку. Я вирішила переїздити після того, як відбулися обстріли Святогірської лаври. От на той час це якраз було 12 чи 11 березня, і над нашим от таке враження, що було от над нашим домом такий як взрив. У мене була паніка і переживання за дитину, тому на той час я просто за один вечір 14 березня, точно не пам'ятаю, вирішила, що я виїжджаю. Учнів, більшість яких також виїхала зі Слов'янська через війну, Олена Єрешко навчає дистанційно. Дітям завдання викладає на спеціальній платформі, спілкується також телефоном. У більшості дітей так сталося, що вони переїжджали до тих територій, до туди, куди була можливість переїхати. Зараз дітей є в селищах, вони живуть. У мене, наприклад, є дівчинка, яка в Закарпатській області. 6 учнів у мене знаходиться зараз за кордоном. Одна дитина навіть з цих 6 навчається в Німеччині, зараз пішла до школи до Німеччини. Інші 5 намагаються так само виконувати завдання свої. 3 дитини у Слов'янську. Олена Єрешко розповідає, як на уроках учні переживають події в Україні. Дитина от написала, що чи ви розумієте, що там відбувається війна, чи хотіли ви там прострелити коліно Путіну, навіть такі питання звучать. І розуміло, що для 8 класу такі питання – це не є абсолютно нормально. Але під час війни треба розуміти, що діти вже у 8 класі, вони прекрасно розуміють, що таке війна, вони прекрасно розуміють, що гинуть люди. Жінка розповідає, мріє повернутися до рідного міста і працювати далі зі своїми учнями. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.